У рамках акції «Шевченкові нащадки» презентую вам свій авторський вірш «Чому ти, світе, допустив таку війну?» Чому ти, світе, допустив таку війну? Ти з нами наче у піжмурки граєш, в Європу, в НАТО ніби нас береш, а потім знов від себе відпускаєш. І цим ти сильно звіра розлютив, і виліз він з сибірської барлоги, і думає, що саме час настав. Він в Україну витирає ноги. Він з України розпочав війну, а там, дивись, і у Європі буде. Він не зупиниться ні перед чим, бо думає, що вічно жити буде. Летять ракети, знищують міста, і гинуть у війні невинні люди. І гинуть діти, діточки малі. За що кров проливається усюди? Так споконвіку рідна земля мивалась кров'ю і слізьми від рук чужинців. Багато хто в нелегкий час хотів знищити наш народ, як українців. А скільки крові тут за волю пролилось? Нас голодом морили, убивали, але коріння українців проросло, і знову із колін вони піднялись. Ну, а тепер у 21 вік через катів московських гинуть люди, бо там, як бач, старечий дід засів, і він вирішує, що з нами буде. Ти хто такий? Хто тобі право дав людей по всій землі вбивати? Де не підеш, від тебе лише зло. Скажи, яка ж тебе родила мати? Весь світ збентежився, проклинають тебе всі, потвору в образі людському. Скільки людей ти знищив на землі? Про це ти не повідаєш нікому. Такий же смертний ти, як і всі ми. А що посіяв, будеш пожинати. На сльози й біль, бо не підняти тих, кого похоронила вчора мати. Ми віримо, що мир прийде до нас, і перемога буде зі сльозами, і витре сльози наш український народ, а зла імперія у вічність кане. У рамках акції «Шевченкові нащадки» презентую вам свій авторський вірш «Кобзареві». Прокинься, Тарасе, устань з домовини, подивись на рідну свою Україну. Що з неї зробили вороги прокляті? Чи про те ти мріяв, батьку наш Тарасе? Ти хотів, щоб мали всі ми кращу долю. Ти завжди боровся за вольною волю. Але не судилось. Ми знову в неволі. Нищать Україну. Така її доля. Ті, що називались нашими братами, ті для українців стали ворогами. Вони нас вбивають, ріки крові ллються, знущаються дуже і злорадно сміються. Чи про те, Тарасе, ти завжди так мріяв, чи для того щиро слова зерна сіяв? Проросли ті зерна і дали врожаї, ну а тої правди не було й немає. Нема ніде правди, скрізь брехня панує, а злая неправда всім світом керує, і вже тая правда сидить у темниці, а злая неправда у світлій світлиці. Були твої думи сумними рядами, так і залишились, і живуть поміж нами, і будуть, Тарасе, вони вічно жити, народу України все життя служити. Любимо, Кобзарю, твоє щире слово, твою світлу правду, солов'їну мову. Віримо, що зможем кайдани порвати, неньку Україну вільною назвати. І тебе, Тарасе, ми не раз згадаєм, про тебе, поете, пісень заспіваєм. Не вмре твоє слово, не вмре, не загине, доки на планеті буде Україна. Україна для мене не просто слово, це зерно істини без полови. Україна для мене як мати, бо тут жили скіфи і сармати. Тут древня культура трипілля, безмежні лани і в лісах черзілля. Це нові традиції у світі, які везли з собою Ярослава діти. І перша конституція на землі, і французький аеропорт Орлі. Це відомий конструктор Сікорський,
і квітки цисик багатоголосся. Меценати Терещенки, винахід пулю я. Яка ж ти багата, моя земля! Це найкраще для мене місце у світі. Щоб не трапилось, буду завжди тут жити. Він Шевченко є для вас. Поет не просто навідмінно. Він пророком став для нас. Понад усе любив країну. Попереджав про ворогів. І про своїх гілут у владі. І на століття він прорік свої слова. Мудрі у правді. Кров тоді текла степами. І зараз ворог гвалт гармат. Його слова пророчі стали, бо важка доля у солдат. Століття з тих часів минуло, а все теж діється у нас. Хтось захищає Україну, хтось на чужині шука добра. То ким Шевченко є для вас? Нестримним, щирим, найріднішим. Боротись надихає нас через століття в своїх віршах. Читайте же, Шевченка, ви. Живе хай кобзареве слово. Він незалежності хотів для нас і волі українському народу. Голос крізь віки гримить. Понад Дніпром, над морем синім. Кайдани нам велів зривать, щоб відродилась Україна. Розмова з Шевченком. Послухай, Тарасе, яке лихо стало. На нашу Україну вороги напали. Думали, захоплять і Дніпро, і Кручі. Хотіли почути, як реве ревучий. Кулі і снаряди поля спопилили. Та народ могутній вони не зломили. Українці миттю сплелися вінками. І на захист стали батьки із синами. Мати із дітьми за кордон втікає. Мова солов'їна в чужині лунає. Щоб калина в лузі не хилилася, і Україна ненька не журилася, віддають герої наші найцінніший скарб – своє життя. За волю, долю, за щасливе майбуття. Прапори жовто-блакитні, майорять по світу. На тризубі воля з часів заповіту. Твого кобзаря всюди люд читає. Слава Україні в небеса лунає. За що нашій Україні стільки крові й поту? Загубили чужоземці скількох патріотів. Увірвалися нахабно у нашу країну. Так хотілося їм знищить кожною родину. Нас, хто має й береже історію, мову, свої пісні, традиції, землю барвінкову. Вийшли наші патріоти і щитами стали. Слова вдячності героям молитвою стали. І для тих, кого удома не діждались діти, на могилах розцвітуть освячені квіти. А загарбники прокляті згниють серед поля. Лопухи та будяки, їх майбутня доля. О, незламний мій народе, українці мужні, нами вже пишаються всі держави дружні. В новім щасті, в нових барвах стане Україна. Зазвучить на повні груди мова солов'їна. Згуртуються назавжди розкидані нині, бо над світом йде луною слава Україні! Коли я слово рідне чую, душа радіє і вирує. Щаслива я, що відчуваю себе своєю в очім краї. Та слово це біди зазнало. Його топили і топтали, укази ємські видавали, щоб українців менше стало. Та вижили мої українці, незламні лесі українці, в руїнах слово те дісталось, непереможеним зосталось. Від Котляревського, Шевченка до Гончара і Симоненка ходило слово України і на руках несло країну.
Сьогодні слово наше стало найбільшим оберегом слави і гордим символом надії. Від цього і душа радіє.